Цьогорічна весна була маловідчутною для українців через пандемію коронавірусу. Та літо ніхто не відміняв. Чи планують закарпатські рахівчани відпустку цьогоріч? Дивіться далі. Карантин, цей вірус не дає нам нікуди йти. Гроші вас спиняють чи все, що боїтеся? Ще? Боїмося, та й грошей нема, бо роботи нема. Все. Літо 2020 не задалося із самого початку. Вступили ми у час відпусток на тлі епідемії коронавірусу із закритими кордонами, без роботи, без грошей. Та ще й погода цьогоріч напрочуд мінлива. З огляду на це, очевидно, не кожен українець дозволить собі літній відпочинок. Рахівчани ж наводять свої причини відмови від відпустки. Не планую, вже відпустка була цьогоріч. Досить було карантину. Ні, крім карантину і відпустка була зимою. Ага. Так що, на жаль, цього року без відпустки. Ви розумієте, ні, не планую. Без роботи, неповнолітня дитина на руках. На біржу стали, сказали, що так, як у вас не було попереднього стажу якоїсь роботи, на допомогу не надійтеся і що робити. Цього року без відпустки. Чому так? Карантин якось впливав? Пандемія? Ні, робота. Ні, не планую. Саме? Нема часу, декрет ідемо. Як бачимо, у кожного свої причини і турботи. Не в останню чергу краяни відмовляються від відпочинку через ризики інфікування коронавірусом. Адже здоров'я – головне. Та не варто забувати, що ми живемо в краї з неймовірними локаціями. Чого варті лише краєвиди Карпатських гір. Тож саме літо 2020 – чудовий час насолодитись сповна природою Закарпаття і підкорити кілька давно планованих вершин.